Проблема з вивезенням та утилізацією твердих побутових відходів Дрогобичі загострилася, тому я вирішив, а якихось значних дій ми не бачимо зі сторони міської влади, тому я ініціював таке зібрання громадського мітингу. Ми хочемо запропонувати, щоб в Дрогобичі була прийнята чітка програма поводження з твердими побутовими відходами. Є схожа програма прийнята у місті Львові, також у місті Києві. Де би в які програми було чітко покроково прописано, які заходи потрібно прийняти для того, щоб вирішити цю проблему. Також я підготував на цей мітинг проект, скажімо так, проекту рішення міської ради, яким би передбачалось власне затвердження цієї програми та створення громадської ради. Сортування сміття зменшує об'єм сміття на 70%. Ну, а міська влада чомусь не хоче впроваджувати це сортування. Каже, раніше вона сама казала, що треба сортувати, а зараз каже, що це не потрібно. Це проблема не вирішиться за день, за два, за три. Тобто сортувати рано чи пізно нам прийдеться, так як ми біля Європи живемо. Ми ще в неї взагалі хочемо потрапити. Ну, смішно, якщо ми не будемо елементарні речі робити.